Так. Сьогодні 17 жовтня. Пробуємо наступний експеримент закладати на цих площах, де в нас був соняшник екстремального посіву. І сіємо пшеничку. Після євролатінгу, так як обіцяв, буде такий експеримент. Зробили один слід дисковою бороною. Фактор ХТС ходив. І зараз сіємо 4,5 мільйона пшеницю по трас і 100 кг сульфоамофосу даємо. Сульфоамофос формула 20-20-14 сірки, тобто 20 азоту, 20 фосфору і 14 сірки. Отакий у нас агрофон зараз. Наш трактор, сівалка СЗ-шка. Вгадуємо норму 4,5 мільйона. Ну, будуть сходи, будемо дивитися, слідкувати за посівами, за станом пшениці. Да, сроки посіву, звісно, вже трохи пізні. У нас пшениця такий, фракція така. Був протруйник трьохкомпонентний і сульфоамофос. Такий у нас рельєф. Йдемо під гору. Сосники крутяться. Особа, яка загортає пшеницю.